Півдесятка протоколів за порушення правил дорожнього руху пішоходами склали поліцейські у Сєвєродонецьку. Зробили це за перші півдня патрулювання від початку місячника з безпеки дорожнього руху. Докладніше про порушників та штрафи Влад Околов розповість. Так, місцевий житель Сєвєродонецька порушує правила дорожнього руху за декілька метрів від пішохідного переходу. Він один з перших, кому поліцейські виписують протокол. Чому ми переходимо на дорогу в нестановленому для цього місці? А що ти взяв? Тут є знаки. Тут є розмітка або дорожні знаки. Я тут все время перехожу. Дивіться, вон є пішохідний перехід, встановлений знаками. Ну, заарешти мене. Тут 20 метрів пройти нету. Йдуть просто... Ну, кому хто здумається там йде, не соблюдають правила. І ще грубять, то ще віжу. Раз предупредили, не доходять, тоді треба штрафувати. Штраф за порушення правил дорожнього руху пішоходами складає 51 гривню. З 1 червня патрульна поліція разом з іншими підрозділами Національної поліції починає перевірку дотримання правил дорожнього руху пішоходами, велосипедистами та водіями. Поліцейські патрулюють аварійні ділянки доріг. З пішоходами проводять роз'яснювальну роботу. На жаль, те, що ви перейшли дорогу в невстановленому місці, це є правопорушенням правил дорожнього руху. За що є відповідальність? Ну, що от це, щоб не ходили люди не по переходу. А ви саме стали порушником? Я говорю, я хожу обычно тут, по переходу. А зараз вийшло так. Я ще глянув на вас тут щось і все одно пішов. Хотів туди піти, але пішов сюди. Виноват. За словами поліцейської, від початку року у Лисичанську, Сєвєродонецьку та Рубіжному сталося 16 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. 12 людей травмувалося, двоє загинули на місці. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.